вперше за останні 7 років потрапила до списку 50 країн, де переслідують християн. Перелік щороку складає Open Doors. Міжнародна благодійна правозахисна організація створена для допомоги вірянам, які стали жертвами дискримінації за релігійною ознакою. України у цьому антирейтингу немає. Росія посіла 41-ту позицію між Кенією та Малайзією. З інших країн пострадянського простору в ньому Узбекистан, Туркменістан, Таджикистан, Казахстан та Азербайджан. Перше місце дісталося Північній Кореї, далі Афганістан і Сомалі.